Вітання всім. Це виборчий округ співбесіда на ЮА Поділля. Продовжуємо публічні співбесіди наживо із кандидатами у народні депутати. Сьогодні це по 188-му округу. Його межі – Хмельницький і Волочиський райони, а також частина Хмельницького, мікрорайони Виставка, Озерна і Лезневе. Особливості передвиборчих програм у полі зору громадських експертів разом із жителями округу з'ясуємо, чи знайомі кандидати із викликами їхніх районів. Із 5 кандидатів, зареєстрованих по 188-му округу, пройти публічну співбесіду погодилися 4. Перша за алфавітом Оксана Бочкарьова, проте вона попередила, що запізниться, але буде. Тож починаємо із Віктора Кліща. Дякую, що прийшли завчасно. Дякую. Привітайтеся з глядачами. Доброго дня. І довідка, коротка інформаційна довідка про нашого кандидата. Кліщ Віктор Васильович. Народився у селі Рахнівка Дунаєвецького району у 1962-му. Закінчив Київський державний університет. Є засновником Хмельницької міської та Хмельницької обласної організації Народного руху України. Громадський діяч. У автобіографії вказує, що в березні 91-го встановлював перший синьо-жовтий прапор над Хмельницьким, а у лютому 2014-го був ініціатором і учасником повалення пам'ятника Леніну у міському парку. Декларації немає. Одружений. Член політичної партії «Зелені». Самовисуванець. Пане Вікторе, наголошую, працюємо без агітації. Від півхвилини до півтори хвилини у вас буде для відповідей на запитання від громадських експертів, жителів округу і мої. 13 хвилин для нашого з вами спілкування загалом. Ви втретє балотуєтесь до Верховної Ради. Напевно, маєте чим аргументувати таку наполегливість. Хвилину маєте для цього. Дякую за запитання. Ще раз доброго дня, мої шановні виборці. Я дійсно звати мене Віктор Кліщ. Я громадський діяч. В умовах війни я вважаю, що обов'язок мене як патріота допомагати своїй державі, своєму війську. Тому я волонтер громадянської оборони Хмельниччини. І останніх 5 років своєї діяльності я присвятив допомозі нашому українському війську. Я один із перших активістів рухів. Я засновник Хмельницької міської обласної організації. Пане Вікторе, ми про це розказали. Ви скажіть, для чого йдете у Верховну Раду? 20 секунд. Ну, для чого я йду у Верховну Раду? Зараз часи, мені здається, непевні. І патріотична складова в Верховній Раді буде, ой, як не зайва. Дякую вам. Далі маємо бліц. Питання стосовно справ депутатських. Прошу відповідати одним словом або словосполученням. Отож, депутат має право висловлювати свою думку щодо кожного питання, яке розглядається на засіданні Верховної Ради. Так чи ні? Мені здається, це і обов'язок. Так. Скільки разів, ну, не обов'язок, звичайно, прямо коментувати кожне питання, яке вноситься, але така можливість є. Скільки разів за сесію депутат може проголосувати не особисто? Ну, з цим пора закінчувати. Ну, кнопкодавством треба вже закінчувати. Ми вже теж маємо пережити. Угу. Зрозуміло? Тобто жодного? Жодного. І питання спільне для всіх кандидатів. Хто почав війну на сході України? Почав війну на сході України Російська Федерація з її керманичем Путіним. Це є країна-агресор, країна убивця. Зрозуміла ваша відповідь. Політолог Ольга Заславська проаналізувала вашу передвиборчу програму. От запитання від неї. Дивімося. Шановний Вікторе Васильовичу, у вашій програмі ви акцентуєте увагу на чистому довкіллі як одному з визначальних державних пріоритетів. Основною екологічною проблемою виборчого округу номер 188, в якому ви балотуєтесь, є сумнозвісне Хмельницьке сміттєзвалище, яке, за висновками фахівців, вже давно вичерпало свої проєктні потужності і створює загрозу виникнення надзвичайної ситуації. Скажіть, будь ласка, які законодавчі ініціативи будуть вами запропоновані у Верховній Раді для вирішення цієї нагальної екологічної проблеми? Дякую.
Пане Вікторе, півтори хвилинки у вас для відповіді. Прошу. Ну, дійсно, це одна з основних проблем на цьому окрузі. Таких сміттєзвалищ, як на Хмельницькому, ну це вже якесь 19 чи 18 сторіччя. Давно вже треба побудувати там сміттєпереробний завод. Знаю, що міська влада працює над цим. Знаю, що там виявляється в нас законодавство щодо переробки там сміттєзвалищ. Абсолютно воно не готове. Тому, звичайно, максимально треба зусилля, щоб дійсно напрацювати і прийняти ці закони. Тому що те, що робиться в нас, це особливо з такими світлами, ну це просто страх і жах. А от які все ж таки законодавчі ініціативи ви можете внести для вирішення такого питання? Ну, ви розумієте, що це питання світлозвалищ, це треба залучити сюди інвестора, треба, щоб хтось... Так, але в законодавстві чого не вистачає зараз, щоб вирішити це питання? Щоб... Пусте. А воно в принципі пусте, там взагалі не напрацьовано. Сюди жоден іноземний зайти інвестор не хоче, тому що в нього немає ні гарантій, ні захисту, ні правил гри, як то кажуть. І маєте ще 20 секунд для того, щоб сказати у вашій передвиборчій програмі, які є особливості? Чим відрізняєтесь від інших? Ну, це... Ну, особливість, я не знаю, яка там особливість. Особливість моя, це дійсно, це екологічне довкілля і так далі. Це основне, зрозуміло. Зараз перед вами на моніторі з'являться виклики округу за галузями. Попрошу вас вибрати ту, яка вам буде найближчою. От на верхньому, прошу, дивіться. Ви виберіть за власним цином. Будь ласка, визначайтеся. Реформи, я не можу. Реформи, прошу. Ну. Так. 4 липня в Україні, це сьогодні, відзначають День національної поліції. Наскільки вдалою вважаєте реформу зі створення поліції? Ну, як завжди, те, що поліцію треба було реформувати, це було однозначно. І те, що вона реформована врешті-решт, це також позитив. Але, як завжди, в нас чомусь так виходить, що воно недопрацьовано, не доведено до логічного завершення. Та ті ну, позитивні кроки, які були, це нові автомобілі, нове обличчя, там відсторонення старих корупціонерів від влади, то було добре. Але зараз більше половини складу там позвільнялося. Там жорстокий недокомплектація, тому що зарплати були спочатку це, а зараз зарплати не відповідають, і молоді люди ну, там не затримуються. Тому... Ви зможете якось допрацювати цей момент у Верховній Раді? Ну, звичайно. Звичайно. Це, розумієте, ми живемо в таких умовах, що нам треба робити все, реформувати, і одночасно. От. І це також потребує ну, нагальної уваги. Угу. Це питання. Перший додаток, доповнення, можливо, до закону про Нацполіцію, ви б який додали? Що б змінили? 20 секунд. Ну, одним із перших, так, одним із перших, яке буде впливати на стабільність, на комплектування, це, звичайно, десь поставити треба ці зарплати, відповідність зарплат до цін і так далі, регулювання цих, у відповідності до цього. Зрозуміло. І маємо записані відеозапитання від жителів округу, по якому ви балотуєтесь, по хвилині будете мати для відповідей. Прошу перше. Село Давидківці. Безліч українців виїжджають за кордон. Причини дві – мала заробітна плата, мала кількість робочих місць. Що ви приймете для вирішення цієї проблеми? Ну, може, моє запитання, відповідь буде непопулярна, так? Але ми маємо найбагатіші, найродючіші землі. Кожен українець має мінімум кілька гектарів землі, так? І чекати, що нам прийде хтось і щось дасть, та то якось вже, ну, принаймні не модно, так? Ми туди їдемо і збираємося за зарплату, робимо там найтаку, найбруднішу там роботу. Українець має заробляти в себе і достойні гроші. Можливо, в цьому рація є. Українці мають йти, навчитися там і приходити з капіталом, і з досвідом, і розвивати підприємництво тут. Але от, прийшовши у Верховну Раду, що ви можете зробити для того, щоб зацікавлювати людей залишатись тут? Ну,
щось треба зробити таке, щоб зуміти дати людям доступ до дешевих кредитів, до дешевого інвестування. Тоді може воно якось зрушиться і в кращому напрямку. Дякую за відповідь. Наступне запитання від жителів округу. Повинна бути до цього підготовка, значить, депутат, якщо він йде в депутати, чи є в нього підготовка, да. Я радіофізик, інженер-дослідник. От. Я політикою інтенсивно займався на початку 90-х років, коли це ще було небезпечне до життя. Врешті-решт я був помічником-консультантом Михайла Косіва, Олени Бондаренко, рухівських, старих рухівських депутатів. Я вважаю, що і технічна, і наукова підґрунтя в мене є. І вважаєте, воно достатньо для того, щоб ефективним депутатом вчитися бути ніколи не пізно, і власне вся діяльність там має бути постійна робота і постійне самоудосконалення, самонавчання. Дякую за відповідь. І маємо ще одне запитання від жителів округу. Нам треба якось віднестися до моралі, як до суспільного явища, і якось не рекламувати алкоголі, цигарки, щоб мораль якось фігурувала в рекламах, я не знаю, якось в інформаційних джерелах. Ось. Ну, молода людина має рацію в тому плані, що багато справ, які робить держава, корисних справ, потрібних справ, да, вони дійсно не висвітлюються, не рекламуються. А дійсно рекламуються і цигарки, і алкоголь, і те, що людині, власне, не потрібне. Так, абсолютно людина мусить бути набагато. Кількість стосується, як його, суспільної реклами. Можете, суспільної реклами. Та. Там, де, власне, держава, громада має закладати оці постулати свого розвитку, своїх якихось моральних устоїв. От щось, наприклад, що би ви хотіли, щоб популяризувалося на телебаченні? Або в засобах масової інформації загалом? От молода людина задала питання слушне, так? Алкоголь, церкви, мораль. Це забороне. Треба десь виставити, що та не можна людині курити, та пиво і алкоголь в підростковому віці не потрібно. Це навпаки. Угу. Так. І маємо ще одну порцію бліців. Попрошу також відповідати стисло. Цього разу вони стосуватимуться знання округу, по якому ви балотуєтесь. Скільки коштує проїзд від Хмельницького до Волочиська автобусом? Гривень 50, здається. Близько до того, від 60. У Хмельницькому районі протікає річка із назвою Хижака. Це яка? Річка Вовк. Це знаменита річка Вовк. Правильно. Історична. Угу. І один із мікрорайонів Хмельницького, який входить у ваш округ, практично ваш ровесник. Який? Мені здається, Ракове. Ракове не входить до вашого округу. По-моєму округу. Да. Ну, і Бога не знаю. Лезневе. Лезневе. Там село воно давнішу історію і має. Вже, ну, село так, я про мікрорайон запитую, бо якраз ви 62-го року народження, а цей мікрорайон перетворився саме на такий із села в 63-му. Я вам дякую, пане Вікторе, час нашої розмови вже добіг кінця. А глядачам і слухачам нагадаю, ми спілкувалися із кандидатом у народні депутати по 188-му округу, самовисуванцем Віктором Кліщем. А вже за хвилину у нашій студії з'явиться Артур Кокаревич. Як оцінити якість роботи народного депутата? Хочете знати більше про народного депутата? На сайті Верховної Ради України ви можете знайти таку інформацію. Відвідуваність пленарних засідань Верховної Ради. Голосування депутата. Переходи по фракціях. Посади, які депутат обіймав протягом скликання. Хронологія виступів депутата. Депутатські запити. Відомості про законотворчу діяльність. Декларації про доходи. Для цього вам потрібно зайти на сайт Верховної Ради України та перейти в розділ «Народні депутати України» і в графі «Пошук» написати прізвище депутата чи округ, в якому він обирався. На сайті Центральної виборчої комісії ви можете знайти передвиборчу програму народного депутата –
Для цього на сайті ЦВК вам потрібно обрати, наприклад, позачергові вибори народних депутатів України 2014 року. Натиснути на віконечко з прапором, тут ви обираєте результати, знаходите потрібного вам депутата і завантажуєте його передвиборчу програму. Вітання всім, хто щойно долучився до публічних співбесід на ЮА «Поділля». Сьогодні проводимо їх із кандидатами у народні депутати по 188-му виборчому округу. Нагадаю, його межі – Хмельницький і Волочиський райони, і частина Хмельницького – це мікрорайони Виставка, Озерна і Лезневе. І наступний претендент на парламентське крісло Артур Кокаревич уже у нашій студії. Вітаю. Доброго дня. І коротка візитівка. Кокаревич Артур Андрісович народився у місті Плаун неподалік Дрездена на Німеччині у 1991-му. У 2013-му з відзнакою закінчив Хмельницький університет управління та права, випускник вищої політичної школи. У 2017-му пройшов програму Open World у США. З 2014-го займається громадською діяльністю. Засновник громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер» та товариства «Вовковинці Енерго». Фізична особа-підприємець. З 2018-го працює менеджером проєкту «Інститут соціальних перемовників» та «Інститут соціальних перемовників 2.0. Декларація відсутня. Не одружений. Проживає у Хмельницькому. Безпартійний. Балотується від політичної партії «Голос». Артеме, наголошую, працюємо без агітації. Від півхвилини до півтори у вас буде для відповідей на питання, а загалом для нашого спілкування 13 хвилин. І от зараз маєте хвилину для того, щоб аргументувати, для чого вам у Верховну Раду. Прошу. Насправді, я завжди хотів бути активним і хотів бути і є активною людиною. І у мене завжди було бажання змінити цю країну. І зараз саме той час, коли до влади мають прийти нові обличчя. І, на мою думку, я є таким обличчям. Для мене дуже важливо ті напрямки і ті пріоритети, які я ставив до цього в громадській діяльності. Зокрема, серед моїх пріоритетів є цілі сталого розвитку, це є енергоефективність, енергозбереження, це є питання безпеки в наших громадах, що я безпосередньо робив неодноразово, в тому числі там, із Національною поліцією, з іншими організаціями. Крім того, я бачу, наскільки зараз розвивається, зокрема, місто Хмельницький. І особисто я готовий точно підтримувати ці ініціативи, які зараз є в нашому місті. Тому що людина, як народний депутат, має для цього всі повноваження. І я готовий тільки підтримувати це. І не лише Хмельницького, а й Хмельницького району та Волочиського району, які входять в мій округ. Артуре, далі маємо бліц питання стосовно справ депутатських. Прошу відповідати одним словом або максимум словосполученням. Добре. Скільки разів за сесію депутат може проголосувати замість свого колеги по фракції? Він такого права не має, тому що депутати мають лише персонально голосувати, тобто правильно, самі. Правильно, жодного. Звернення від жителів округу розглядаються терміном не довше одного тижня чи одного місяця? Не довше одного місяця. Правильно. І питання спільне для всіх кандидатів. Хто розпочав війну на сході України? Ну, тут відповідь однозначна, це є Російська Федерація. Координатор Центру UA і руху «Чесно» Олег Черненко проаналізував вашу передвиборчу програму і от що його зацікавило? Що стосується програми Кокаревича Артура Андрісовича, який йде від партії «Голос», то загалом його програма співпадає з програмою партії. Єдине, що хочеться запитати більш конкретніше, що саме по округу 188-му, якому він балотується, він збирається робити, якщо стане народним депутатом. Дякую, півтори хвилини у вас для відповіді. Дякую, пану Олегу, за це запитання. Насправді, той інструментарій, який має народний депутат, він є дуже широким. І, на мою думку, в першу чергу, що потрібно робити не лише в окрузі, взагалі в Україні, це є питання енергетичної енергетики, тобто, зокрема, це енергоефективність, енергозбереження. Тобто, це точно буде одним з напрямків, в якому я планую працювати з жителями мого округу. Наступне – це є завершення процесу децентралізації округу, тому що в території округу діє 7 територіальних об'єднаних громад, а ми знаємо, що по перспективному плану їх має бути більше. Тому однією задач вважаю
допрацювати цей процес, тобто, щоб дійсно на території округу працювали, ну, вже було більше громад. Крім того, одним з моїх пріоритетів це є саме молодь, молодіжна політика, і маючи досвід того, як ми впроваджували молодіжні центри, зокрема, в місті Хмельницькому ми створили свого часу перший молодіжний центр. Вважаю, що такі молодіжні центри мають спускатися нижче, тобто в райони в тому числі, тому що зараз в місті вже діє великий такий центр. Крім того, на мою думку, потрібно впроваджувати елементи неформальної освіти в звичайній освіті. І це теж питання молоді, тому що наша молодь, вона має бути якісною і вона повинна залишатися тут. І буквально одне уточнення. Ви це все робили і до того, до походу в Верховну Раду. Чому обов'язково там хочете вирішити? Тому що коли ти громадський активіст, ти маєш один інструментарій. Mm-hmm. Коли ти доходиш до певного рівня, що ти далі не можеш вирішити проблему громадським інструментом. І ті проблеми, про які я говорю, їх потрібно вирішувати на вищому рівні, тобто на політичному. Має бути політична воля. Зрозуміло. Зараз перед вами на моніторі з'являються виклики округу. За галузями, прошу, виберіть, яка вам найближча і зачитаю питання. Давайте, хай буде енергетична галузь. Очікувано. У лютому цього року у 9 обласних центрах країни, серед них і Хмельницькому, відбулись громадські слухання щодо будівництва 3-го і 4-го енергоблоків Хмельницької АЕС. Яка ваша позиція стосовно потреби у ще двох енергоблоках у Нетішині? Дякую за запитання. Насправді, питання дійсно гостро стоїть, і я особисто брав участь в громадському засіданні, яке відбувалося в Хмельницькій обласній державній адміністрації по цьому питанню. Скажу свою особисту думку. Я проти. Чому? Тому що однією з діяльностей, якою я займаюся, це є питання зміни клімату і питання енергетики. І тут весь цивілізований світ, про який ми зараз, до якого ми всі хочемо дійти, він відмовляється від атомної енергетики. Ми знаємо, наскільки це призвело свого часу до великої катастрофи в нашій країні. І нещодавно ми бачили фільм, який це ще раз підтверджує. І ми не можемо допустити того, щоб це повторилося. Це перше. Друге, з економічної точки зору це є необґрунтовано. По-третє, є питання по самих енергоблоках, саме в тому, що вони можуть бути з російською складовою, і крім того, побудовані вже на конструкції, яким багато років, тому що ще раніше планувалася добудова. Тому особисто моя думка, цих коштів, які передбачені на добудову енергоблоків, їх можна використати, наприклад, на альтернативні джерела енергії. Якщо ми витратимо цю ж суму на альтернативні джерела енергії, ми отримаємо навіть більше енергії, яка буде вироблятися. Тому для мене очевидно, що з економічної, з екологічної точки зору це й неприпустимо. Є інша сторона питання. Є питання Хмельницької області і те, що Хмельницька атомна електростанція, вона є одним з бюджетоутворюючих підприємств. І у нас є багато людей, які, звичайно, зацікавлені в тому, щоб вона була добудована. Тому ми однозначно маємо враховувати інтереси всіх в цьому питанні. Дякую за відповідь. І маємо записання відеопитання від жителів округу по хвилині. У вас буде для відповідей для на них? Прошу. Пам'ятаю, що мама з татом розказувала. Закінчили навчальний заклад, йшли десь на роботу, їх направляли. Зараз куди, що? Дітям скільки закінчують ці навчальні заклади, нема куди даже йти. Воно є дійсно дуже актуальним на даний час. І можу сказати, що гостро стоїть питання професійно-технічної освіти, зокрема, тому що зараз зменшується кількість цих закладів. І дуже часто у нас є багато юристів, економістів, але не вистачає часто людей простих робітничих професій. Тому треба однозначно популяризувати ці професії, потрібно адаптовувати їх до потреб бізнесу, зокрема, тому що дуже часто бізнес він потребує хороших кадрів. Однак якість, яку надає та сама професійно-технічна освіта, на жаль, не завжди підходить під запит того ж самого бізнесу. Крім того, потрібно забезпечити якісною освітою нашу молодь, і люди, які є дійсно талановитими, на мою думку, повинні навчатися, в тому числі, за кордоном. Особисто в мене є досвід навчання за кордоном, і скажу, що просто дуже важливо з ними укладати контракт, щоб потім вони поверталися додому. Тому що це дозволить їм залишатися в Україні і реалізовувати себе тут. Дякую вам. І ще маємо одне запитання, прошу.
Конечно, в первую очередь только мир, чтобы не умирали наши дети, наши внуки. Я вот как вспоминаю, то у меня сразу слезы на глазах. Я не могу смотреть, что каждый день они два умирают. За что матери плачут над гробами? Ну, звичайно, ця тема, вона є дуже болісною і вона турбує, я думаю, точно більшу частину нашого українського суспільства. Особисто я, коли це все починалося, думав, що це точно закінчиться набагато все швидше. Однак ми бачимо, що процес затягнувся з війною на Донбасі, з цією всією ситуацією. І, звичайно, це питання, його потрібно піднімати, його потрібно Артур, вирішувати. Артур, коли потрапити у Верховну Раду, знаєте, яким чином можна вплинути на вирішення цього питання? Дивіться, я, звичайно, не є фахівцем там, у військових цих справах, я одразу говорю це. Однак, я однозначно буду про української, про європейської позиції. Я за вступ України в НАТО, тому що, на мою думку, це тільки, це єдиний шлях до того, як ми можемо забезпечити безпеку нашої країни. Коротко. Але ви маєте і політичну освіту, а в політичному руслі як би ви впливали на цей момент? На мою думку, тут є лише один шлях. Це є шлях, коли ми маємо виносити це в рамках переговорів. Немає військового шляху тут, тому що нам протистоїть дуже серйозний опонент. Однак ми маємо висувати виключно свої вимоги тут і дотримуватися, формувати коаліцію. Дуже важливо, щоб коаліція держав нас підтримувала. Зрозуміло. Інакше буде дуже важко. Зрозуміло. І ще маємо одне питання від жителів округу. Я давно живу на Озерні і навіть тут і працюю. І мене вже давно турбує це питання, що при такому великому мікрорайоні в нас так мало навчальних дошкільних закладів і шкіл. В цьому питанні я однозначно хочу підтримати те, що робить зараз міська влада, тобто і мер міста, і в тому числі і депутатський корпус Хмельницької міської ради, в тому, що, по-перше, зараз будується один навчальний заклад на Озерні, і в тому числі там і дитячий садочок, і школа. Крім того, на останній, здається, сесії Хмельницької міської ради була виділена ще одна земельна ділянка в мікрорайоні Озерна, біля вулиці, яка зараз будується нова там, і виділена земельна ділянка для будівництва в майбутньому там школи. Якщо все буде добре, то по очікуваннях, я так розумію, з 2020-2021 років може розпочатися добудова другого навчального закладу нового. Це взагалі прецедент, тому що насправді в нас в місті до цього там більше 20 років не будувалося шкіл. І якщо я стану депутатом, я однозначно буду підтримувати цю ініціативу, тому що мікрорайон розвивається, він є сучасним, йому потрібно дати якісну освіту. І маємо ще одну порцію бліців на завершення. Попрошу відповідати дуже стисло. Вони на знання округу, по якому балотуєтесь. Чи входить до вашого округу наймолодший мікрорайон Хмельницького? Входить. Щойно про нього говорили. Так, да, це мікрорайон Озерно. Так. Скільки сільрад або які сільради можуть приєднатися до Хмельницького? До Хмельницького можуть приєднатися... Ну, Лісогринівецька ОТГ, вона вже створена, вона вже є, тому вона точно не може приєднатися. Можливо, це, ну так, напевно, не скажу. Давидковецька і Копостенська. Так, і коли у Волочиську День міста? У Волочиську, коли День міста? Вже на цих вихідних, в цю неділю. 7 липня, так. Дякую вам, Артуре. Дякую всім, хто нас дивився і слухав. І нагадую, що ми спілкувалися із кандидатом у народні депутати від політичної партії «Голос» Артуром Кокаревичем, а Оксана Бочкарьова зараз з'явиться у нашій студії. Сподіваюсь, вона вже є. Дякую. Дякуємо. Етапи законотворчого процесу. Законопроект – запропонований текст закону. Закон – прийнятий нормативно-правовий акт. Хто може запропонувати законопроект? Президент, народний депутат, Кабінет міністрів, Національний банк. Хто може прийняти закон? Народні депутати у Верховній Раді України. Які етапи законодавчого процесу? Реєстрація проекту у Верховній Раді України з обґрунтуванням необхідності його ухвалення.
розроблення законопроекту із залученням зацікавлених організацій, його доопрацювання та редагування. Попередній розгляд і обговорення законопроекту у профільних комітетах парламенту Верховної Ради України. Внесення законопроекту до парламенту на розгляд Верховної Ради України. Розгляд та обговорення законопроекту та внесення правок. Відхилення або ухвалення законопроекту. Коли закон набуває чинності? Ухвалений текст закону невідкладно підписує президент України. Має право вето або з правками повернути у Верховну Раду. Президент подає розпорядження про офіційне опублікування закону. Публікація тексту закону в офіційних виданнях. Включення закону до Єдиного державного реєстру. Детальніше в законах про Регламент Верховної Ради та про порядок офіційного оприлюднення нормативно-правових актів та набрання ними чинності. Вітання всім, хто щойно долучився до публічних співбесід на ЮА «Поділля». Продовжуємо їх наживо із кандидатами по 188-му округу. Не з'явилася ще Оксана Бочкарьова, зате Михайло Наконечний вже у нашій студії. Вітаю. Дякую, добре, що завітали завчасно. Прошу, візитівка коротка про спікера. Наконечний Михайло Павлович народився у селі Швайківка на Житомирщині у 1956-му. Закінчив Хмельницький технологічний інститут та Академію служби безпеки України. 27 років працював в органах державної безпеки СБУ. З 2011 по 2019 керівник обласної громадської організації «Всеукраїнська громадська організація, спеціальна колегія з питань боротьби з корупцією та організованою злочинністю». Член громадської ради при Хмельницькому міськвиконкому. Проживає у Хмельницькому, військовий пенсіонер, одружений, декларація відсутня. Член політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Балотується від цієї ж політсили. Пане Михайле, наголошую, працюємо без агітації. Від півхвилини до півтори хвилини у вас буде для відповідей на питання мої, а також від експертів та жителів округу. Загалом на наше спілкування 13 хвилин, а на початку одна хвилина для презентації вас як кандидата, для чого йдете у Верховну Раду. Прошу. Ну, на початку я хотів би процитувати першу статтю Конституції України, яка говорить, що Україна – це незалежна, суверенна, правова, соціальна, демократична держава. Щодо перших двох визначень, то де юре і де факто вони є в реальності. А от на даний час, на жаль, Україна не є правовою, не є соціальною і не є демократичною державою. Що необхідно зробити? Зараз у нас є унікальна можливість в зв'язку з тим, що пост президента зайняла людина, яка не з кланово-олігархічної системи. Ми повинні змінити кланово-олігархічний устрій держави і почати розбудову соціально орієнтованого суспільства. Створити умови для заможного та безпечного життя кожної української родини. Сказати про і все. Далі маємо бліц-питання на ваше знання про справи депутатські, про обов'язки і права. Прошу відповідати одним словом або словосполученням. Про виконання своїх повноважень народний депутат, при виконанні, перепрошую, своїх повноважень народний депутат керується Конституцією України, законами України чи загально визнаними нормами моралі? Звичайно, що народний депутат насамперед керується основним законом, Конституцією, законами, а норми моралі і це як допоміжні. Але насамперед, звичайно, що тільки працює в правовому полі. Зрозуміло, але усім, що я перерахувала, і це відповідно до закону про статус народного депутата. Звання народного депутата зберігається за ним довічно? Звичайно, що так, все, довічно, сказали, звичайно. Але є маленьке зауваження, що деяких треба внести зміни, що деякі депутати, які, наприклад, кримінальне провадження по них чи вступило в рішення суду, з таких депутатів, на мій погляд, треба було внести зміни до закону і знімати це почесне звання. Питання спільне для всіх кандидатів. Хто почав війну на сході України? Ну, звичайно, що країна-агресор Росія.
ну і політичне керівництво. Координатор руху «Центру UA» і руху «Чесно» Олег Черненко проаналізував вашу передвиборчу програму і от про що хоче запитати. Що стосується Михайла Павловича, який балотується від партії «Батьківщина», то його програма схожа з програмою партії. Єдине, що в пункті в розділі «Молодіжна політика» у нього третій пункт пропущений. Тобто є пункт 1, пункт 2, третій пункт, пустий, четвертий. Тобто що малося на увазі? А можливо, виборцю самому потрібно вписати якийсь пункт. Хай пояснить кандидат. Також кандидат пропонує ввести саме в своїй програмі фінансову розвідку. Що це таке? В своїй програмі кандидат говорить про скасування корупціогенних податків. Які саме податки має на увазі кандидат? Що там мало бути чи має бути третім пунктом? Третім пунктом, звичайно, я не зрозумів, як аналізувалась програма, тому що для молодіжної програми в моїй програмі передбачено, що це розвиток малого і середнього бізнесу, це мікрокредитування з відсотками 3-5% для малого бізнесу, це перше робоче місце молодому спеціалісту і багато іншого. Я не хочу зупинятися на цьому, тому що є три... Так, ще маєте відповісти там на два питання, які... Так. Слідуче питання щодо... Чи... Перепрошую... Ви знаєте, незвичні для звичайного вуха питання і визначення. Я думаю, ви краще знаєте свою програму. Було сказано, що фінансова розвідка. Фінансова розвідка. Ну це дивно, що експерт це задає. Це фінансові розвідки є в всіх демократичних державах. І насамперед всі правоохоронні системи, яка в нас діє, фінансова розвідка якраз позбавить всіх СБУ, МВД, Національна міліція. І про корупційну складову ще йшлося. Так. Так от, ця фінансова розвідка, вона буде тільки спеціалізовано займатися економічною злочинністю, тоді всі, і бізнес буде звільнений від додаткових перевірок, і це буде цільова перевірка тільки однією службою, яка буде ефективною. Так, зрозуміло. Зараз перед вами на моніторі з'являться виклики округу за галузями. Пропоную вам вибрати одну із них. Я озвучу питання. Ну, давайте охорона здоров'я. Прошу, охорона здоров'я. Через різкий спалах кору на Хмельниччині наприкінці навчального року в області відбувалася спецоперація «Антикір». Її суть – у підвищенні рівня охоплення щепленнями проти кору. Ставлення до вакцинації у хмельничан, як і решти українців, неоднозначне. Який ви бачите вихід із ситуації? Ну, насамперед, це просвітницька робота серед населення регіону, тому що вакцинація – це необхідний і обов'язковий захід для здоров'я не тільки окремої людини, а в цілому для всієї нації. Тому це я відношусь позитивно до вакцинації, і її необхідно проводити абсолютно всім. Але просвітницької роботи вистачить для того, щоб надолужити у той період, коли були проблеми із щепленнями? Просвітницька робота плюс реальні результати по перевірці, тому що насамперед є недовіра до самих препаратів у батьків, які щеплюють своїх дітей. Тому коли будуть дієві виступи медиків, будуть дієві результати, що дійсно будуть виключені ті негативні і нещасні випадки, які одинокі були, тоді зросте довіра до цієї процедури, а процедура взагалі як сама по собі, то вкрай необхідна, тому що Україна знаходиться на останній... Там є такий невеличкий конфлікт між законодавством, те, що стосується освіти і медицини. От прийшовши у Верховну Раду, ви б якось повпливали, щоб знайшли консенсус ці дві галузі? Ну, звичайно, є... Ну, 10 секунд для відповіді.
Чи в цьому причина, чи на це можна не зважати? Чи не в законодавстві? Передові європейські держави йдуть вирішення цієї проблеми тільки в законодавчому полі. І є ряд... Зрозуміло, в законодавчому полі так. Вирішення цієї проблеми. Маємо записані відеозапитання від жителів округу. Маєте по хвилині відповідей для них. Прошу перше. Щоб скоріше був мир, щоб не було тої війни, щоб не страждали наші діти. Що вони планують? Це одне, а що буде? Після цієї ради побачимо. Будь ласка, яким ви бачите вирішення такого питання? Вирішення проблеми дала наша лідер Юлія Тимошенко, яка перша з усіх політичних діячів підняла питання будапештського формату. Тобто будапештський формат – це коли країни, в тому числі і Росія, давала гарантії Україні безпеки, коли Україна лишалася ядерного статусу. Тому підняти рівень переговорів до будапештського формату – це один із успіхів в наведенні миру на сході нашої країни. Один із? Який ще? Бо маємо ще 20 секунд. Слідуючи, це більш ефективні і проведення правильної економічної політики щодо переселенців, підняття нашої економічної спроможності держави, яка буде також запорукою того, що наступить мир. Угу. Маємо ще одне запитання, прошу. Пенсии для неимущих 1500 получают, они себе кефира не купят. Тоже відповідь дуже проста для наших пенсіонерів. Зараз по закону України мінімальна пенсія має бути 3094 гривні. І це обіцяє наш лідер і наша партія, програма. А уточніть, по якому закону, доколи має бути така пенсія мінімальна? Мінімальна пенсія 3094 гривні. Це є закладений в бюджеті мінімальний прожиток людини, яка для її фізіологічного забезпечення її існування. Тому що на 1400-1500 людина не може собі забезпечити необхідну для... Зрозуміло, то в законодавстві прописано, коли така мінімальна має бути пенсія 3000? Але є, коли є мінімальний прожитковий мінімум, то нижче пенсія не може бути. Тому це ідеологія в правовому полі, можна відстуджувати ці пенсії на 3094, це закона, мінімальна пенсія має бути. Ми вас почули і маємо ще одне питання, прошу. Будівництва багато, а шкіл і дитячих садків, то, що осталось, то і є. Прошу. Ну, це знову недолуга політика як органів місцевого самоврядування, так і, на жаль, надзвичайно велика корупційна складова в сфері будівництва. Тому що будівництво по будівельним нормам завжди передбачається, коли йде будівництво великих житлових масивів, то там в обов'язковому порядку мають бути передбачені і соціальна інфраструктура, куди входять і школи, і дитячі садочки, і магазини. Тому цей безлад в будівництві, який існує, це якраз корупційні взаємовідносини органів влади і підприємців, які будують. Цьому треба класти край, знову ж таки, ефективною роботою правоохоронних органів та самими законами. І ще маємо на завершення одну порцію бліців. Прошу бути лаконічним у відповідях стосовно того, як ви орієнтуєтеся в окрузі, по якому балотуєтесь. Отож, перше, до округу входить одна з найбільших ОТГ, це яка? Лісогринівецька. Волочиська міська ОТГ, там понад 33 тисячі жителів. Що розділяє Волочиськ і Підволочиськ?
Річка. Яка? Збруч. Збруч. О котрій останній автобус на Волочиськ із Хмельницького? Хоча приблизно. О 17-й. О 19-20. Все, час для нашого ефіру вичерпаний. Дякую вам. Дякую глядачам і слухачам, нагадаю, ми спілкувались із кандидатом по 188-му виборчому округу від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Михайлом Наконечним. І чекаємо у нашій студії Оксану Бочкарьову. Чекаю підказки, чи з'явилась уже пані Оксана. Дякую вам. Передвиборна агітація. Стаття 68. Форми і засоби передвиборної агітації. Передвиборна агітація – будь-які дії з метою спонукання виборця голосувати або не голосувати за певного кандидата у депутати або партію. Форми агітації. Проведення зборів громадян, зустрічей з виборцями. Проведення мітингів, походів, демонстрацій, пікетів. Проведення публічних дебатів, дискусій, круглих столів, прес-конференцій стосовно положень передвиборних програм та політичної діяльності партій. Оприлюднення в ЗМІ політичної реклами, виступів, інтерв'ю, інших публікацій та повідомлень. Розповсюдження виборчих листівок, плакатів та інших друкованих агітаційних матеріалів чи друкованих видань. Розміщення друкованих агітаційних матеріалів чи політичної реклами на носіях зовнішньої реклами. Проведення концертів, вистав, спортивних змагань, інших публічних заходів за підтримки партії. Публічні заклики голосувати або не голосувати за партію, кандидата у депутати або публічні оцінки їхньої діяльності. Встановлення агітаційних наметів. Передвиборна агітація закінчується о 24-й годині останньої п'ятниці перед днем голосування. Напередодні дня голосування та в день голосування передвиборча агітація заборонена. Детальніше в Законі України про вибори народних депутатів України. Вітаємо всіх, хто щойно приєднався до публічних співбесід на ЮА «Поділля». Продовжуємо їх наживо із кандидатами по 188-му округу. Оксана Бочкарьова порушує наш алфавітний порядок, але дякую, що встигли сьогодні на ефір, як і обіцяли. І коротка довідка про пані Оксану. Бочкарьова Оксана Валеріївна. Народилася у Хмельницькому у 1976-му. Кандидатка медичних наук. З 1994-го працює в галузі охорони здоров'я. Була палатною медсестрою, лікарем-акушером-гінекологом та дитячим гінекологом. З 2015-го головний лікар Хмельницького обласного госпіталю ветеранів війни. За минулий рік декларує квартиру у Хмельницькому площею 96 квадратних метрів та 3 земельних ділянки у Хмельницькому районі. Найбільше – 2 гектари. Крім того, незавершене будівництво торгової площі у 470 квадратних метрів в обласному центрі та 228 тисяч доларів, позичених третім особам. Готівкою має 25 тисяч євро та 703 тисячі гривень. Незаміжня, безпартійна. Балотується від політичної партії «Слуга народу». Пані Оксано, наголошую, працюємо без агітації. Від півхвилини до півтори у вас буде для відповіді на питання від експертів, від жителів округу і мої. Загалом маємо 13 хвилин для спілкування і спершу маєте хвилину для аргументації того, чого ви йдете у Верховну Раду. Прошу. Дякую за надану можливість. Мене звати Оксана Бочкарьова, я головний лікар Хмельницького обласного госпіталю ветеранів війни і також зараз є кандидатом в народні депутати від партії «Слуга народу» по 188-му округу. Чому йду? Так. Чому йду до парламенту? Ви знаєте, на сьогодні в нас склалась така демографічна ситуація в країні, коли, по-перше, це смертність перевищує народжуваність в півтора рази. Це значна проблема. Вона не стосується міста Хмельницького, в нас якраз все нормально, народжуваність перевищує, але загалом по країні це такий показник. Крім того, за останні 5-6 років 10 мільйонів наших людей, українців, виїхало за кордон. 10 тисяч наших з вами дітей навчається за кордоном, і вони не збираються повертатись назад. Це люди, які виїжджають репродуктивного віку, це люди, які працездатного віку.
на жаль. Пані Оксано, буквально уточнення. От як може вплинути на ваш похід у парламент результат кримінальної справи стосовно розкрадання бюджетних коштів? Дякую за запитання. Справа в тому, що ми в інтернет-ресурсі спостерігали цю ситуацію. На сьогодні витримували час, щоб утримати сьогодні листи від Національної поліції, від обласної прокуратури, вони в мене є за наявності з собою, оригінали документів. Я спростовую цю ситуацію і говорю, що відповідно до мене ніяких кримінальних впроваджень немає і ухвал рішень суду щодо мене до притягнення до відповідальності немає. Дякую за відповідь. І далі бліц питання стосовно обізнаності у справах депутатських. Прошу відповідати одним словом або словосполученням. Президент, Верховна Рада чи Кабмін може прийняти закон? Верховна Рада. Правильно. Яку юридичну відповідальність несе народний депутат за результати голосування у Верховній Раді? Ніякої. Правильно. І питання спільне для всіх, хто почав війну на сході України? Росія. Дякую за відповідь. Координатор Центру UA і Руху Чесно Олег Черненко проаналізував вашу передвиборчу програму. І ось маю до вас запитання. Прошу. Дякую. В Бочкарьової Оксани Валеріївни програма співпадає з програмою партії по основних пунктах. Єдине цікаво, що в її програмі вона прописала спрощену процедуру імпічменту президента. Це саме у розділі роботи її як членкині фракції «Слуга народу». Але у програмі самої партії інформації про імпічмент взагалі немає. Тобто, яким чином це корелюється з програмою партії? І ще одне коротке питання. Теж це є у програмі партії, яким буде оподаткування суб'єктів малого підприємництва згідно програми партії «Слуга народу». Півтори хвилини у вас для відповіді на ці два питання. Щодо процедури імпічменту, ми на сьогодні знаємо, що вже, скажімо, є закон стосовно слідчих комісій, в яку входить процедура імпічменту. Тобто є закон, і будемо приймати закон для того, щоб ця процедура діяла відповідно до діючого президента. Це бачення загальне, є закон, ми маємо його виконувати. А оподаткування малого підприємства? Щодо оподаткування малого підприємства, всі підприємці, які започатковують свої справи, це малий і середній бізнес, буде на початку дана змога їм стати на ноги шляхом надання безвідсоткових кредитів впродовж кількох років. Тобто, ось таке бачення партії. Угу. Ви маєте ще 40 секунд для відповіді. Хотілося б, щоб ви все ж таки поставили акценти в своїй передвиборчій програмі. Які пункти є такими, за виконання яких ви візьметеся одразу, якщо прийдете у парламент? Звичайно, це питання медицини. Питання медичної реформи на сьогодні і прийняття закону про загальнообов'язкове державне медичне страхування. Це найнеобхідніші речі, якщо ми говоримо тільки за напрямок медичний. Зрозуміло, дякую за відповідь. Зараз перед нами на моніторі з'являться виклики округу за галузями. Попрошу вас визначитися, яка вам найближча, і я озвучу питання. Прошу. Туризм. Прошу, туризм. Об'єднані територіальні громади Хмельниччини почали включати у свої стратегічні плани розвиток туризму. Як вважаєте, цього достатньо для збільшення туристичної привабливості області? І які зміни ви б ініціювали до закону України про туризм? Перше – це інфраструктура доріг. Нічого не можна зробити без якісного виконання цієї роботи. Тобто на сьогодні розглядається навіть партією можливість будівлі бетонних доріг, а саме головне – це якісний контроль, механізм, розробка механізму якісного контролю незалежного за їх виконанням. Це, я вважаю, буде проривом, якщо нам вдасться. А бетонних доріг куди? Де вони мають бути? Розташовані повсюди, звичайно, починаючи з центральних наших доріг і далі розповсюди. Румунія, Польща, їм це вдалося. І нам через це наша область стане більш туристично привабливою. Абсолютно. Тому, абсолютно. А які б зміни до законодавства внесли, от саме до закону про туризм? Можливо, додали, якщо не внесли.
Ну, ми маємо нашу культуру обов'язково залучати до розвитку нашої культури все, що тільки можна. Тому що це наше збагачення, це наша цінність загальна України. Тому, можливо, я питання туризму не досить мій профіль, він був поряд, я його прочитала. Але ж я вважаю, що це особливості нашої культури, вони мають враховуватись, розвиватись, безпосередньо, можливо, вноситись необхідні корективи фахівцями, які в цьому розуміються. Ви вважаєте найкращою такою туристичною родинкою на Хмельниччині що? Мені подобається Меджибіш наш. Дякую за відповідь. І маємо записані відеопитання від жителів нашого округу. По хвилині у вас буде для відповідей. Прошу перше. Корупцію треба уніштожити. Треба знищити, так, каже житель. Так, це перше і головне питання в партії, в програмі партії. Так, от цікаво, у який спосіб. Яким чином? Угу. Ви знаєте, що перше – це зняття депутатської недоторканності. Ми маємо почати звідти. Відкликання тих депутатів, які на сьогодні втратили довіру. Тобто можливість в майбутньому це робити. І, звичайно, ті моменти, напевно, які виникають, факти виявлені, підтверджені, вони мають бути наказовим чином. Ну, ви більше говорили про корупцію у Верховній Раді. А ні, починаючи місця, з Верховної Ради і переходячи на місця, звичайно. Угу. Маємо ще одне питання від жителів округу, прошу. Разве газ по 8,55, то це справедливо? Прошу, починайте свою відповідь. Я вже можу сказати, що одним із пріоритетних напрямків, і вони входять у програму, є збільшення видобутку газу, нашого газу, і застосування зеленої енергетики. Це є пріоритетними напрямками взагалі в державі. Будуть, я сподіваюся. А ви вважаєте, це здешевить ціну на газ, от, яку ми зараз маємо? Я сподіваюся, що можна знайти механізми, особливо на сьогодні вже прийнята ситуація стосовно Роттердам плюс, Роттердам мінус, тому я думаю, що нам вдасться. Це основні моменти. Так. І маємо ще одне питання, прошу. Що він зробить для свого народу? Лаконічні вам попалися жителі, запитав чоловік, що ви зробите для свого народу? Що? Маєте на увазі як депутат. Як депутат? Так. Звичайно, пріоритетний напрямок – медицина, і ми маємо покращити якість життя наших людей шляхом надання якісних медичних послуг. І, звичайно, якби надати їм ліки. Можна безліч перераховувати, що на сьогодні можна зробити, але зменшення вартості ліків... У вас є більше хвилини для того, щоб перерахувати. Ви заощадили там по півхвилинки, то можете якраз хвилину розказати про це. Ви знаєте, що на сьогодні медицина є пріоритетним напрямком розвитку в нашій країні, і вже реформи розпочались. Єдине, що, можливо, десь потребує коригування. Але на сьогодні проблемою є вартість ліків, націнки великі, шляхом якихось корупційних складових. Тому, звичайно, вартість ліків треба зменшувати, щоб вони були більш доступні для нашого населення. Тобто питання якісної надання допомоги шляхом покращення матеріально-технічного забезпечення будь-яких закладів, будь-якого рівня. Ну, прийшовши у Верховну Раду в якості депутата-мажоритарника, от з чого би ви починали, щоб вплинути, якось змінити цю ситуацію, от з дорогими ліками, наприклад? З дорогими ліками на сьогодні? Ні. Я хочу сказати, і це перше, що ми зробимо, отримавши мандат, як мене сьогодні запитали, це треба зняти недоторканність себе, в першу чергу. Тому з цього почнемо, а далі будемо рухатись і робити щось гарне для країни. Зрозуміла вас. І маємо ще на завершення низку бліц-питань стосовно вашої обізнаності в окрузі, по якому ви балотуєтесь. Прошу так само лаконічно відповідати, як на початку. Під час травневих злив у Волочиському районі притока Збруча двічі затоплювала село з одноіменною назвою. Як називається село і притока? Ну, ситуація знайома, але... Да? Так, я знаю, єдине, що офіційні назви не скажу. Тарнорудка називається і село. Я вже вивчила. Село і притока річки. Наскільки інтенсивне автобусне сполучення від Хмельницького до Волочиська? Хоча приблизно, як думаєте?
від Волочиська до Хмельницької, напевно, кожну годину є рух транспорту. Так, а то й по кілька разів на годину. І наостанок, скільки коштує відро вишень у Волочиську? Не скажу, не скажу, не скажу точно, не скажу, брехати не буду. Не знаю, ти не консервуєте вишні. Добре, дякую вам, що завітали, дякую за відповіді. Глядачам і слухачам нагадую, ми спілкувались із кандидаткою у народні депутати по 188 округу від політичної партії «Слуга народу» Оксаною Бочкарьовою. На сьогодні це все. З кандидатами по 189 округу будемо спілкуватися уже з понеділка. Всім дякую за увагу і нехай щастить.